Бердичів отримав нарешті новий виконавчий комітет. На останній сесії депутати своєю більшістю ухвалили такий склад виконкому, запропонований міським головою. Зрештою, можна припустити, що таким ходом подій залишилися задоволені усі. Крім свободівців. У міській раді 8 партій. До виконкому увійшли представники сімох. Кандидатуру Ольги Матвійчук від «Свободи» міський голова, котрий має виключне право пропонувати персоналії на членство у виконкомі, відхилив. Мною було запропоновано запропонувати будь-яку іншу кандидатуру до розгляду. І пан Олексій сказав, а не чи не буде так з іншими. Я сказав, чому так зразу говорити, давайте будь-яку кандидатуру будемо розглядати. Така розмова відбулася нещодавно. За весь період, скільки були вирішені кандидатури по виконавчому комітету, інші пропозиції від політичної партії «Свобода» не поступали. Вже інша пропозиція від керівника фракції «Свобода» – голосувати за склад виконкому не списком, а за окремими персоналіями – не набрала більшості голосів колег-депутатів. 14 за від «Свободи», «Батьківщини», «Патріотичної партії» та «Радикальної партії» Ляшка не подужали, 18 проти від БПП, «Самопомочі», «Укропу» і «Опоблоку». Ну і плюс 3 утрималися. Персональні кандидатури обговорювалися на засіданні кожної комісії. Зауваження. Будь ласка, інші фракції. Фракція «Укроп» підтримує та пропозиція, яка висувається. В цілому. «Самопоміч». Декілька місяців тому ми були на прес-конференції, виступили до журналістів з нашим проханням до міського голови, з вимогою, щоб люди від політичних партій були включені до складу виконкому. І дійсно міський голова прислухався, і всі політичні партії, окрім політичної партії «Свобода», змогли свої кандидатури внести. «Свобода» також внесла. Інші політичні партії не потрібні. Я хочу наголосити на тому, що домовленість така, такий компроміс, він був досягнутий. І тепер той рівень довіри, який нам наданий від мешканців в депутатському корпусі, також цей кредит довіри ми беремо на себе відповідальність і за тих людей, яких делегуємо в виконком. І ці люди будуть присутні. Я пропоную всім проголосувати за повний склад виконкому. Там враховані всі наші пропозиції. Проваливши пропозицію голосувати за кожного кандидата окремо, перейшли до голосування списком. Співвідношення голосів цього разу відчутно змінилося. 23 – за, 3 – проти, 9 – утрималися. Отже, Бердичів відтепер із новим виконкомом. Зі старого складу у ньому серед інших залишаються міський голова, його заступники, керуюча справами та начальник фінуправління, керівники центральної міської лікарні, терцентру, хлібо- та пивзаводу, заводу «Прогрес», міського управління Держказначейства та відділення Ощадбанку. Голова місцевої самооборони Сергій Адам'як, директор БКП Іван Демусь, командир військової частини В-32-31 Андрій Маліновський. Із нових персон – голова спілки учасників бойових дій АТО Бердичева та району Павло Гайдаманчук, головний поліцейський Бердичева Роман Зайцев, викладач історії педколеджу Богдан Кицак, секретар Українського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО Олександр Левченко. Їхніми колегами стануть також член Ради геріатричного пансіонату Наталія Онуфрієнко, підприємці Олександр Нехворовський, Олексій Ястремський, Анатолій Блащук, Олег Пшегорлінський. Усього до нового виконкому увійшли 29 осіб.